Служба безпеки заблокувала ще одну схему ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Як інформує прес-служба СБУ, організатором схеми виявився колишній радник глави адміністрації президента втікача Януковича та посадовець військово-лікарської комісії, які з кожного ухилянта заробляли до 10 тисяч доларів. За гроші фігуранти сприяли втечі потенційним призовникам за кордон в обхід контрольно-пропускних пунктів або на підставі підроблених документів. Відтак, у Києві вдалося нейтралізувати злочинну групу, яка вивозила ухилянтів до Євросоюзу під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень. Для реалізації схеми експосадовець оформлював своїх клієнтів на підконтрольну компанію перевізника та реєстрував їх у системі «Шлях» як водіїв закордонних рейсів.